Сили оборони України збили 41 ворожий шахет. Росіяни впродовж ночі випустили по наших містах 8 десятків дронів. Найбільше атакували Одещину, Київщину, Сумщину та Черкащину. Про наслідки ворожого нападу з повітря розкажу вам просто зараз. Друзі, ви на фабриці новин, підписуйтесь і тисніть дзвіночок. Я Ангеліна Швець, ми починаємо. У Дніпрі сьогодні оголошено день жалоби. Наразі завершили розбір завалів двоповерхівки, в яку влучила російська балістика у п'ятницю ввечері. 5 людей загинули, серед них дівчинка. Ще 21 житель, з яких 4 дитини, отримали поранення. І ворог не вгамовується. 4 рази впродовж минулої доби він атакував Нікопольщину. Застосовував дрони «Камікадзе» та РСЗВ «Ураган». Цілив противник по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкодження є на одному з підприємств та, головне, без поранених, зазначили в ОВА. За уточненою інформацією, вчора по допомогу лікарів звернулася 26-річна жінка та чоловік 36 років. Вони постраждали під час вечірнього обстрілу Нікополя. Їхній стан медики оцінюють як середній. Упродовж минулої ночі 32 російських безпілотники локаційно втрачено, один полетів у напрямку Білорусі. Ще 41 дрон збила система української ППО. Так відзвітували оборонці неба. Окупанти випускали свої БПЛА з таких напрямків – Орел, Курськ та Приморсько-Ахтарськ. Працювала повітряна оборона і у столиці. Тут обійшлося без руйнувань та постраждалих. Тривога в Києві тривала майже 3,5 години. А от в області впали уламки збитих шахедів. Як повідомили в ОВА, в одному з районів Київщини пошкоджено приватний будинок та 2 автомобілі. У домі вимиті вікна, пошкоджено паркан. Також сталося загоряння лісової підстилки, пожежу вже ліквідували. Дісталося від безпілотників Одещині. Тут ще надвечір гасили пожежу на одному зі складів. Місцеві стверджують, було чутно детонацію. Однак, чи пов'язане це загорання із ворожою атакою, досі не повідомляють. У командуванні «Південь» заявили, що в цьому регіоні збили 10 російських дронів. Також там зазначили, що увечері 26 жовтня армія РФ атакувала Одесу балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер-М» із території тимчасового окупованого Криму. У ніч на 27 жовтня на Миколаївщині знищено 4 БПЛА. Проте ще вчора о 4-й дня ворог атакував Куцурубську громаду FPV-дроном. Постраждалих, на щастя, немає. Через російську агресію минулої доби 2 людей загинули, ще 8 дістали поранення у Херсонській області. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів регіону, зокрема побили 23 приватні будинки. Уночі над територією Херсонщини знищили 2 ударних шахеди. Сьогодні вороги атакували блок пост у Береславі за допомогою дронів. Внаслідок скидання вибухівки троє поліцейських віком 37, 38 та 47 років отримали хімічні опіки слізової очей та дихальних шляхів. Ще вранці путінські армійці атакували з безпілотника жительку Антонівки. Через вибухівку з дрона постраждала 67-річна жінка. Її ушпиталили змінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги, повідомляють в ОВА. Впродовж доби окупанти завдали 355 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 2 авіаційні удари по Малих Щербаках та Малій Токмашці. Ще були противники з РСЗВ, дронів та артилерії. До ОВА надійшло 5 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. На цих фото ви бачите наслідки атаки на Костянтинівку на Донеччині. Тут одна людина загинула і 3 поранені. Росіяни скинули на місто 2 ФАБ-250 учора в день. Пошкоджено 10 приватних будинків, 2 багатоповерхівки, 2 адмінбудівлі, 9 нежитлових приміщень, 26 автомобілей, 2 газогони і 2 лінії електропередач. Жителі закликають евакуйовуватися. Уламки дрона цієї ночі упали на об'єкт інфраструктури у Черкаській області. Внаслідок цього виникла пожежа на об'єкті в Уманському районі. Її оперативно ліквідували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Там додають, що росіяни з постійною періодичністю атакують Черкащину. Б'ють по енергетичних об'єктах, проте оборонці неба завжди насторожі. Минулої ночі знешкодили 3 БПЛА. Вночі ворог завдав ударів по 2 населених пунктах у Сумському районі. Виникли пожежі в житловому секторі. Співробітники ДСНС локалізували загорання, запобігши їх подальшому поширенню та ліквідували пожежі.
Цієї ж ночі рятувальники разом з працівниками добровольної пожежної команди приборкували загоряння оселі громадян в одному із населених пунктів Шосткінського району, яке спричинив ворожий обстріл. Без електроенергії вночі в тривогу залишилися жителі Сумщини. Про це ледве за північ написав у своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую. У Сумах зникло світло внаслідок атаки шахедів, також під атакою Київ. Зараз важко. Росія застосовує все, що може для ударів по тилу. Окрім атак на фронті, потрібно триматися разом, підсумував Коваленко. А як ви, наші любі глядачі, тримаєтесь? Пишіть у коментарях про своє самопочуття та стан. А поки наші військово-морські сили повідомляють, що в Чорному та Азовських морях відсутні ворожі кораблі. Водночас військові помітили два загарбницькі судна у Середземному морі. Обидва є носіями калібрів загальним залпом до 24 ракет. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Щоб завжди знати про усі важливі події в Україні та світі, підписуйтесь на Фабрику новин. Тисніть на лайк та дзвіночок, щоб не пропускати наших нових випусків.